лежит вот, парень, смотри, нормально, хорошо одет, не асоциальный. И он тебе не отвечает. Звоню в скорую. Хорошо. Надіваю перчатки. Надіваєш перчатки. Це найперше, що ви маєте зробити, коли побачили непритомну людину і вирішили їй допомогти. Говорить тренер з першої домедичної допомоги Богдан Сірко. Він переконаний, елементарними знаннями в цій сфері мають володіти всі, починаючи з підліткового віку. Але, на жаль, в Україні не існує системи щодо набуття потрібних навичок. Тому в критичних ситуаціях люди часто або діють неправильно, або губляться і втрачають дорогоцінний час. У нас це не преподають в школах, не преподають в університетах, ні профільних по медицинському профілю. Это проблема. Очень много людей не знают, что делать. До сих пор люди, когда видят у человека припадок эпилепсии, они пробуют сунуть ему ложку, хотя это неправильно, надо просто положить пациента на бок. Алена – тренерка спортивного клубу. Розповідає, елементарними навичками надання першої допомоги володіє. Цей тренінг – другий в її житті. Прийшла, аби закріпити попередні знання та отримати нові. Найголовніше, що засвоїла – у критичній ситуації не панікувати. Научилась чому, що треба не нервничати, да, коли ти щось бачиш. Ну, немножко получалось на своих детях, да, когда кто-то давится, то есть ты уже спокойно реагируешь, знаешь, что надо делать. То есть не бить, не бегать, не прыгать, а спокойно знаешь, какие действия. Спортивні тренери, педагоги. Кожного дня вони поряд з дітьми. І навички надання першої домедичної допомоги для них дуже важливі, переконані організатори тренінгу. Тому більшу частину заняття присвятили практиці. Вічна легочна реанімація, необхідність мер при удуші. И кровотечение. То есть сегодня мы не брали полный спектр, он значительно шире, но сегодня взяли базовое, то, с чем можно чаще всего столкнуться. Кожен учасник тренінгу отримає сертифікат, але щоб довести все до автоматизму і бути готовим діяти в критичній ситуації, потрібна практика, підсумовують експерти. Альона Вєтрова, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».